За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті. Він пообіцяв, а тепер прозвітував. Президент України Петро Порошенко заявив, вбивцю працівника СБУ під Волновахою затримано. Кайданки на підозрюваного одягли силовики, коли чоловік намагався виїхати із України. Про подробиці затримання згодом розповіли у СБУ. Це не було непросте затримання. У затриманого вилучено пістолет ТТ з набоями, яким він міг скористатися під час затримання. Затриманий переховувався від правоохоронців, він таємно пересувався територією України і планував виготовити фальшиві документи для виїзду за кордон. Нагадаємо, одразу після цього гучного вбивства правоохоронці затримали трьох підозрюваних. Однак на цьому СБУ крапку ставити не збирається. Спецоперація продовжиться, бо до вбивства їхнього колеги причетні ще кілька людей. Окрім цього, у Донецькій обласній міліції прозвітували про іншу спецоперацію, яка тривала у Маріуполі. Там силовики намагалися затримати терориста Миколу Гриненка, який в кінці лютого на блокпості під час обшуку вбив бійця спецпідрозділу «Сокіл». Аби не потрапити до рук міліції, терорист навіть переодягнувся у жіночий одяг. Однак будівля, в якій він переховувався, була оточена силовиками. В результаті розшукових заходів було встановлено його місце перебування, де він переховувався. І сьогодні було прийнято рішення про його затримання. За інформацією про місце перебування цього терориста, у Донецькій обласній міліції обіцяли 100 тисяч гривень. Але ці кошти так і залишаться у фонді правоохоронців, заявив В'ячеслав Аброськін. Бо на слід терориста бійці вийшли самі, без допомоги мешканців Маріуполя.